Агатангел Кримський – це унікальна постать не лише в історії української, російської, кримсько-татарської, мабуть, а й світової культури. Це визначний письменник-модерніст, український письменник-модерніст, автор знаменитої збірки поетичної «Пальмове гілля», прозаїк і поет, але насамперед перекладач, але насамперед він, звичайно, видатний вчений, тюрколог, і славіст, і тюрколог, звичайно. Важко назвати, мабуть, якусь тюркську літературу, і тюркську, і арабську, сходознавець, де б він не вніс, яку б він не вніс свій вклад. Моє сьогоднішнє завдання розповісти про його внесок у вивчення кримсько-татарської літератури. Але ще два слова про не всі, мабуть, знають, але це дуже важливо. Звичайно, вчений світ це знає, але, мабуть, це варто ще раз про це говорити. Про походження цього автора, про його дуже складний, драматичний, але разом з тим дуже цікавий життєвий шлях. Як відомо, він народився на Волині, в місті Володимир-Волинський, в сім'ї, як пишуть дослідники, білорусько-татарського походження, так можна сказати. Відомо, що його предок був кримський татар, походив з Бахчисарая, був муллою, потрапив у немилість до хана і опинився, власне, на теренах Волині. І батько, і ці корені кримсько-татарські, завжди вони, мабуть, відчував їх автор, тому і став сходознавцем, наш Агатангел Кримський. Ще коли він був дуже малий, він переїхав у місто Звенигородка на Київщину, це не Київ, Київщина, далеко від Києва, Черкас, це Черкаська область, Шевченківський край. І він сам писав, що в нього в крові немає жодної української кровинки, тому що батько це з кримсько-татарського походження, а мати полька, але він, живучи, власне, в Україні, відчуваючи українську атмосферу, обрав, власне, він каже, я обрав те, що слабше, що треба захищати, саме українську культуру він обрав. Він закінчив відому колегію Павла Галагана, як ми знаємо, а потім все-таки обрав, що він буде українським письменником, українським діячем культури, але, мабуть, східна кров все-таки дається в знаки, і тому він вступає у Москву, був студентом, а потім професором Лазаревського інституту східних мов, і, власне, там починається в Москві, в Петербурзі його дуже бурхлива, дуже плідна наукова діяльність. В революційні події 17-18 років, власне, Агатангел Кримський повертається в Україну і стає одним із чільних діячів Української академії наук. І, власне, перебуваючи в Києві, власне, він географічно ближчий до Криму. Відомо, що він, пишуть дослідники, зустрічався з Сіфмилом Гаспринським ще в 900-х роках, ще в дореволюційний час не раз, друкував свої твори в газеті «Терджиман», але його, власне, зв'язки з Кримом посилюються саме, коли він приїздить до Києва. І, власне, тут він засновує відділ сходознавства в Академії наук. І посилюються його, скажімо, теплі стосунки, не просто теплі, а творчі стосунки з діячами кримсько-татарської культури. Ось як про це пише відомий сходознавець Омелян Пріцак. Особливо теплі стосунки з татарськими культурними діячами зав'язалися у Кримського після переїзду до Києва, коли він уже працював в Академії наук. Його близьким співробітником став історик середньовіччя Осман Акчокракли. Він історик і письменник, як ми знаємо, видатний, котрий, між іншим, з ініціативи Кримського видав український переклад поеми про Богдана Хмельницького у 1648-му, про походи Богдана Хмельницького, складеної Джан Мухамедом, зятем Тугайбея, близького друга українського гетьмана. Інший кримський вчений, з яким Кримський радо спілкувався, був філолог, тюрколог і поет Бекір Чобан-Заде, професор тюркології в університеті в Баку. Серед кримських друзів Агатангела Кримського бачимо молодого тоді революційного поета Абдулу Лятіф-Заде. Кримський мав і безпосередніх учнів з кримських татар. Між ними був ісламіст та історик Якуб Кемаль, який завідував Східним музеєм у Ялті. Він досліджував суфізм, тобто ісламський містицизм, одну з улюблених тем Кримського.
Ну, тут можна ще додати, що Кримський, власне, перебуваючи в Києві, спілкувався не лише із кримськими татарами, а із слов'янськими дослідниками кримсько-татарської культури, і серед них був Олексій Лесницький. Як ми знаємо, Олексій Лесницький – це той фольклорист, який видав першу ґрунтовну збірку кримсько-татарського пісенного фольклору. Теж, як Ягатангел Кримський, закінчив Лазаревський інститут східних мов у Москві, але цікаво, що потім він народився в Києві, власне, Лесницький, потім вчився в Москві, але батьки переїхали до Криму, і він перебував в Алупці, в Алушці, на південному березі, збирав кримсько-татарські народні пісні, а потім разом з Кримським знову опинився в Києві і теж працював у його сходознавчій комісії, і, власне, був теж співробітником Ягатангела Кримського. Кримські колеги Кримського залучалися до співпраці у створюваних вченим академічних інституціях, до роботи над випуском наукових видань. Серед публікацій Академічної тюркологічної комісії виділяється ґрунтовний та багатогранний науковий збірник, дуже цінний на сьогодні, «Студії з Криму», виданий за редакцією А. Кримського 1930 року. Час, коли вже починав розкручуватися маховик спустошення національних культур. У збірнику вміщені праці та самого Ягатангела Кримського, а також його учнів і співробітникам Якуба Кемаля, Арсена Маркевича, Олександра Оглобліна, Костя Харламповича та інших. Перу Кримського належить праця «Сторінки історії Криму», 5 частин. Татари, нарис історії Кримського ханства, хронологічна таблиця кримських ханів, Чефут-Кале, про долю українських полонеників у Кримському ханстві, стаття до історії теперішніх 25% татарської людності в Криму, дослідження література кримських татар з додатком антологія кримсько-татарських поетів, укладач і перекладач кримсько-татарської на українську майже всіх творів цієї антології, визначний письменник і вчений Осман Акчокракли. Основним об'єктом нашого сьогоднішнього дослідження, виступу мого, це є дослідження робота Кримського, література кримських татар. Вона складається з 9 розділів, у яких вперше визначаються основні періоди, окреслюються провідні тенденції та явища кримсько-татарського письменства від часів середньовіччя до перших десятиріч ХХ століття. Автор підкреслює, що початком кримсько-татарської літератури можна спостерігати вже в тюркомовному письменстві часів Золотої Орди, 13-те, початок 15 століття. Цю думку вченого підтверджують подальші дослідження. Зокрема, про це пише, скажімо, такий відомий сходознавець, як Олександр Михайлович Гаркавець. Однією з перших пам'яток кримськотатарської літератури є рукописний збірник «Кодекс Куманікус», укладений християнськими місіонерами в 13-14 століттях. До нього входять переклади псалмів, молитов, євангельських та житійних текстів, а також найдавніша збірка тюркських загадок. Поеми Муніс-ул-Упшак Абдуль-Меджіна, 1010 рік, та Юсуф Ізолейка Касима Керемли, початок 13 століття, містять вірші, зрозумілі без адаптації сучасним читачам. Це цитата Гаркавця. Про розквіт кримтавнього кримсько-татарського письменства йдеться в наступному розділі «Література Кримського ханства часів гіреїв». Тут Ягатангел Кримський веде мову про багату і розмаїту поезію, яка, незважаючи на могутній османський вплив, усе-таки зберігає кримську своєрідність. Детально розглядається, зокрема, творчість визначного державця і поета на ім'я Бара Гази хан Газаї, який жив на рубежі 16 і 17 століття, жив і творив. І називає Кримський цього автора найвизначнішою постаттю в історії класичної кримсько-татарської поезії. Треба сказати, що постать Газаї привертала увагу дослідників українських ще до Ягатангела Кримського. Відомо, що про нього написав ґрунтовну розвідку наш видатний поет, письменник і дослідник Іван Франко.
власне, і написав велику розвідку, і в неї включив про його життя і творчість, і включив в цю розвідку переклади його окремих творів. Цікаво, що, власне, відома нам антологія двомовна кримськотатарської поезії «Конештен-бір парча», видана з допомогою за редакцією Єнуса Кандима і Миколи Мірошниченко, власне, починається, власне, цими віршами Газаї в перекладі Івана Франка. Ну, сьогодні, власне, ці традиції по вивченню Газаї продовжують сучасні кримськотатарські дослідники. Зокрема, ось у нас є такий дослідник, ми всі його знаємо, це Тимур Осіїнов. Власне, от він, власне, досліджує, це одна з його книжок, у нього дуже багато книжок, взагалі кримськотатарську середньовічну поезію, а також, зокрема, творчість, це, власне, книжка, присвячена Газаї. Власне. І також ще дуже цікава сьогодні дослідниця в нас є, яка вивчає поезію саме цього періоду. Перепрошую, дослідник спочатку. Це Наріман Абдульваапов. Ми знаємо, що він пише про суфізм кримськотатарський. Взагалі поезія цей період, це основний предмет Нарімана Абдульваапова досліджень. А також дослідниця, про яку я теж вже хотів сказати, теж Алія Кангієва, теж її кандидатська дисертація, кримськотатарська суфійська література 15-18 століть, власне, присвячена, і вона теж, власне, продовжує, власне, сьогодні це найважливіші, найсуттєвіші дослідники, які вивчають саме цю поезію. Також Кримське звертає увагу, про це я пишу, пильно звертає вчених також на творчість прозаїчних істориків та літописців, значна частина спадку яких, попри всі спустошення, таки дійшли до нашого часу. Ось. Ці твори частково опубліковані у двотомній антології Карла Гачларду Аси «Молитва ластівок». Ось. Так, ну, ці, власне, історичні дослідження, історичні праці дослідив Наріман Сейтягяєв, який, власне, досліджував багато його творів, а також Рифат Абдуджемілєв, ось у нього є хроніка Мухаммеда Синаї, як пам'ятка, це його кандидатська дисертація, він продовжує саме вивчати, бачите, і поезію, і прозу того періоду, і ми бачимо про важливість саме цих аспектів в літературі кримськотатарській того часу, наголошував про це Гатангл Кримський. У третьому розділі свого історико-літературного нарису Гатангл Кримський міркує над причинами занепаду кримськотатарського письменства у 19 столітті, яке викликає, звичайно, політика російського царизму, а також певна обмеженість чіпких клерикально-схоластичних традицій, відповідно до яких з тою політикою нерідко пототожнювалися новітні європейські культурні віяння. Такі традиції, на думку Гатангла Кримського, були тоді характерні навіть для славетної духовної школи вищого ступеня медресе Зенджирли в Бахчисараї. Власне. Тобто, ну, власне, це ті традиції, надто вже клерикальні традиції, проти яких, власне, і виступив, як ми знаємо, Ісмаїл Гаспринський, і саме поєднання, власне, нових європейських, гармонійне поєднання, не відкидання національних традицій ні в якому разі, а саме гармонійне поєднання національних традицій і нових європейських віянь, як наголошує Ісмаїл Гаспринський, мало спричинити і спричинило, врешті-решт, ренесанс відродження кримськотатарської культури. Український письменник, власне, літературознавець підкреслює особливу роль Ісмаїла Гаспринського та його часопису «Терджеман», перекладач, у відродженні кримськотатарської культури і літератури, в утвердженні її самобутності, в плідній взаємодії із загальнотюркським і світовим культурно-мистецьким процесом. А Гатангл Кримський звертає увагу на белетристичну творчість Гаспринського, тобто белетристику його, ну так пише, прозу його. Насамперед, на цикл романів у формі подорожніх записів провідного персонажа Мули Аббаса, куди входить і утопійний роман «Дар уль-Рахат» «Край вічного блаженства» та автобіографічний твір «Кюндогди» «Сонце зійшло».
Кримський намітив суттєві шляхи осягнення багатогранної творчої постаті Ісмаїла Гаспринського. І ми сьогодні знаємо, що вже виходить повне видання Гаспринського, вийшло 2 томи в нас, і багато з'являється плід дослідників його творчості. І бібліотека, яка носить ім'я Гаспринського, вона теж проводить неодноразово присвячені йому наукові конференції. Це окрема тема для розмови. Далі Агатангел Кримський розглядає творчість молодших сподвижників Ісмаїла Гаспринського, які готуються навколо часопису «Терджеман» і увійшли в літературу за першої доби його існування, тобто до революційних подій 1905 року. Це такі автори, як Ісмаїл Леманов, його переналежить дослідження татарської літератури нової формації, де розглядається творчість представників різних тюркських літератур. Осман Акчокракли, талановитий прозаїк, драматург, перекладач, фольклорист, літературознавець, історик. Саврій Айвазов також плідно працював як перекладач, драматург, публіцист, літературний критик. Агатангел Кримський відзначає суголосно настанові Гаспринського на відкритість іншим культурам перекладацьку активність кримсько-татарських письменників, зокрема й таких, як Абдульгафар Шейхзаде, Осман Заатов та інші. Цей період, власне, рубежа кінця 19-го, початку 20-го століть детально розглядає у своїх працях, в своїй докторській дисертації, у своїх монографіях наш відомий професор Ісмаїл Асанович Керімов. Окремо зупиняється Кримський на виникненні нового національного театру, вважаючи, що його історію слід починати з 1901 року, коли з'явилася п'єса Абдули Озенбашли, першого кримського драматурга Оладжага Чаре Алмаз «Чому бути, тому не минути». Сучасна дослідниця Севіль Керімова дещо уточнює цю інформацію. Оладжага Чаре Алмаз, п'єса Озенбашли написана у 1897 році, видана 1902 року окремою книжкою. Представлена в Бахчисараї 22 квітня 1902 року. Як доповнення слід відзначити, це я цитую Севілі Керімову, що перша п'єса кримськотатарською мовою була видана в 1882 ще році. Щоправда, це була публікація невеликої п'єси Мустафи Хельмія «Бахтіяр», перекладеної з турецької мови. Але так чи інакше, власне, початок 19 століття, це вже можна говорити. Бачите, дати тут різняться, маємо дещо уточнені відомості, ніж самого. Кримський пише 901 рік, вона про 902, навіть про раніше, але власне початок століття – це початок нового кримсько-татарського театру. Дуже цікавий ще такий факт. Кримський також звертає увагу на формування, власне, кримсько-татарської літературної мови, на особливості формування. Близький до турецької мови османський говір Південнобережжя, на який орієнтувався у своїй творчості та видавничій діяльності Ісмаїл Гаспринський, все-таки не був поширений на основній території Криму. Прикметно, що саме драматург Джелял Меїнов, адже театральна вистава має бути близька до мовою, до найширших кіл глядачів. Вони ж не будуть лізти в словники, вони мають слухати, щоб їм було зрозуміло, про що йдеться у виставі. І тому саме драматург очолив, заснований 1906 року на очах у Гаспринського, як пише Кримський, літературний гурток «Учкун Іскра», що розпочав боротьбу за практичне визначення бахчисарайського діалекту основою нової літературної мови. Представників говірок Ногайського степу, таких як поет Хасан, так пише, ми кажемо Чергєєв, але Куртєєв, але він пише Хасан Чергіїв, белетрист Мустафа Куртієв, було небагато. Відтак, як зазначає Агатангел Кримський, простежуючи тенденції утвердження нової кримсько-татарської літературної мови, переважна більшість кримських письменників після революції 1905 року вибрала собі в мові середній шлях, мову середньої смуги орта-йолу. Особливо багато уваги Агатангел Кримський приділяє національно-культурному піднесенню, що виразно виявляє про себе в часи революційних подій ХХ століття, коли на літературному обрії з'являється поет
Хусейн Шаміль Тохтар Гази, автор збірки «Елемент Криму», белетрист Абдуль-Хакім Хільмі, а також такі яскраві постаті, як Абібула Одабаш, Бекір Чебан-Заде, Абдулла Лятів-Заде, Омер Іпчі та інші. Дехто, як от талановитий поет і політик Неман Челебіджихан, загинув в революційному вирі, але більшість продовжували активно працювати у 20-ті роки, коли в літературу вливаються молоді сили. Агатангл Кримський подає лаконічні, але проникливі характеристики письменників, зупиняється на тематичних і жанрово-стильових особливостях їхньої творчості. Ми знаємо, що про поезію цього часу багато її досліджує Шевкет Ельвісович Юнусов, власне, саме поезію 20-х-30-х років, про 20-ті пише Агатангл Кримський, власне, та інші дослідники. Дослідження агатангла-кримської літератури кримських татар досі не втратило значення. Воно, зокрема, сприймається як чіткий та ґрунтовний проспект дальших літературознавчих досягнень, шляхів розвитку кримсько-татарського письменства. Дякую за увагу.